До лікаря без живих черг і талонів. Новітні технології надають такі можливості все більшій кількості людей в Україні. У дніпровських центрах первинної медико-санітарної допомоги номер 7 та 8 відтепер записатися на прийом до лікаря можна дистанційно. Таку можливість отримують майже 200 тисяч мешканців Чечелівського та індустріального районів. В обох закладах використовують систему Хелсі. Ця програма забезпечує електронні розклади роботи лікарів. Завдяки їй записатися до свого спеціаліста тепер можна в три способи – через інтернет, телефоном і в реєстратурі лікарні. Додатково у новій системі є можливість створення інструкцій для пацієнтів, що взяти з собою на прийом, як знайти лікаря та інші подробиці. Нова послуга вже знайшла попит серед дніпрян. За статистикою, сьогодні вже 40% пацієнтів записуються на прийом через інтернет. Для прихильників старої системи залишили звичайну чергу у співвідношенні – 3 години електронна, 1 година на талони. Эта система позволяет бесплатно регистрироваться в поликлинике. Эта система позволяет сократить свое время свободное, то есть не нужно никуда ехать. Все записывается либо в регистратуре, либо через интернет. Либо у врача. Далі ми будемо також запускати можливість електронного рецепта. Зараз ми будемо пілотувати і також, зрозуміло, електронна картка пацієнта. Це, щоб не треба було б ходити з вашими картками пацієнта, брати на папірцях, переносити від лікаря до лікаря, а в майбутньому лікар вже сам бачив, що як можна, які діагнози були, які аналізи були, який діагноз поставити, і це набагато зручніше, ніж рухати папірці сюди-туди.